У Хмельницькому відбулася чергова акція на підтримку родин військовополонених та зниклих безвісти «Поверніть героїв з полону». Цього разу вона 114-та. На щоп'ятничний захід вийшли близько 70 учасників, розповіла координаторка Ірина Сінькова. Немає нікого особисто з рідних в полоні чи безвісти зниклих, але я завжди виходжу підтримувати свою кращу подругу, в якої чоловік вже третій рік після Азовсталі знаходиться в російському полоні, і також підтримую всіх людей, які знаходяться сьогодні на цьому майданчику. Серед учасників акції – батьки, дружини, рідні і друзі українських воїнів. Молодший син мій в полоні, уже 29-й місяць. Вони вийшли по наказу 18-го. Травня 2022 року і досі знаходяться в російському полоні. Спочатку приїжджала сюди за племінника свого чоловіка, який знаходиться в полоні вже більше 2 років. Але сталося так, що вже стою і за свого чоловіка. Мій чоловік проходив службу в 19-му окремому стрілецькому батальйоні міста Хмельницького. Вже більше року ми його чекаємо, шукаємо і віримо, що він повернеться. На турецькому напрямку зник безвісти 9-го. Серпня цього року. І по сьогодні день ми не знаємо, що з ним, як. Принесли сповіщення 21-го числа, що зник безвісти. І все, більше нічого ми про нього не знаємо.